15 летальних випадків і 159 нових хворих на COVID-19 задобув в Запорізькій області. На мапі регіону ситуація наступна. У Запоріжжі 79 нових пацієнтів з коронавірусом, 10 померли. У районі ще один летальний випадок. У Бердянську 20 хворих за добу без летальних випадків, 11 нових пацієнтів і один помер у Мелітополі. В тому ж районі ще один летальний випадок. 4 нових хворих в Енергодарі, по районах. У Більмацькому 10, у Пологівському 9, у Токмацькому 6, в Оріхівському 5, у Запорізькому 4, по 3 нових хворих і по одному летальному випадку у Гуляйпільському і Кам'янсько-Дніпровському районах. 2 лабораторно підтверджені випадки захворювання у Великобілозерському районі, по одному у Васильівському, Бердянському і Чернігівському.